Вы знаете, сегодня утром бюст Николая II, государя нашего, который мы установили в сквере возле часовни, замироточил бюст. Ви что? Да. Чудеса тижня в Криму. Замороточив бюст царя Миколи II. Колишня прокурорка Поклонська сама бачила. Это сегодня случилось утром. А в Києві на очах в антикорупційних прокурорів зцілився головний податківець країни. Що за диво підняло з лікарняних ношей Романа Насірова? Чи знайде він 100 мільйонів на заставу? І хто здав головного фіскала? Відповіді на ці гострі запитання сьогодні у 100 хвилинах з Оксаною Соколовою, а також найцікавіші факти тижня від Сергія Кудімова. Паспортні багатоженці. Чому українські пани у владі стають містерами та сеньорами? Навіщо чиновникам паспорти інших держав? І куди дивиться СБУ? Леді Гага для Путіна. Які перспективи покарати Росію за Крим та Донбас у міжнародному суді ООН? І навіщо наш Андрій Борис привіз російського президента до Голландії? Корупційний скандал навколо Укрзалізниці. Транспортний міністр Омелян проти народних депутатів Дубневичів. Невже знову вся пара піде у гудок? Новий Вотергейт. Трамп звинуватив Обаму у прослуховуванні свого телефона. А ЦРУ, виявляється, слухає Кремль. І невідомий Луценко. Навіщо він тримає вдома меч самурая? Та чому у його особистому кабінеті одразу три ліфти? Невідомі факти про відомих людей. Репортаж звідти, куди зазвичай сторонніх, не пускають. А також спеціальне розслідування фактів тижня, як відкриті реєстри нерухомості відкрили двері для чорних ріелторів. Про це сьогодні в програмі. Неймовірне зцілення тижня. І сказав йому адвокат: «Встань і йди». І він встав і пішов. Цирк, влаштований головним податківцем країни Романом Насіровим, не міг викликати іншої реакції, окрім сарказму. Тільки лінивий не жартував про цілющий солом'янський суд, куди обвинувачених у корупції провозять на ношах, а вони там раптом стають на ноги. Щойно минає загроза арешту. Щоправда, лікарняна клітчаста ковдра так і не врятувала головного податківця країни від вікна в клітинку. І вона стала символом спроби уникнути арешту. Але суд у вівторок вночі, коли ж ще ухвалювати важливі рішення, присудив арешт Роману Насірову на 2 місяці або заставу у 100 мільйонів. Слідчі НАБУ вимагають 2 мільярди і вже подали апеляцію. І от з того, як будуть розвиватися події далі, стане зрозуміло, що насправді стоїть за цією справою Романа Насірова. Реальне очищення влади? Тиск на неї західних донорів, які стомилися давати гроші на реформи чи передвиборчі маневри. Хитросплетіння справи податківця розплутував Володимир Соколов. Чесно кажучи, ніколи не думав, що носитиму передачки в СІЗО та ще й головному податківцю країни. Втім, про це трошки пізніше. Спочатку про епопею в суді. Два прокурори проти 9 адвокатів. Які шанси, що справу Насірова доведуть до кінця? Я хочу почути хоча б один довід, який спростовує власне підозру. Чи правда, що чиновника вирішили зливати? І що може статися, якщо він заговорить? Роман Насіров дуже багато знає. А також в яких умовах сидить відв'язень Лук'янівки? Його захищали, наче керівника великої міжнародної корпорації. Одразу 9 адвокатів на ношах заносили в суд, наче шейха. Його медичний діагноз став відомий на всю країну. Але зробити жертву з підозрюваного так і не вдалося. По суті, у мене був великий гіпертонічний кризис. По словам докторів, це могло бути прединфарктне стан. Як зізнався виданню «Лівий берег» Насіров, він до останнього не вірив, що його можуть затримати. І запевнив, що не симулює хворобу. Та як би там не було, але реаліті-шоу «Врятувати Насірова» з ношами та лікарями таки дало результат. Адвокати виграли дорогоцінний час. Вважаємо, журналісти, ви зняли, будь-то діти. Після 3 діб з моменту затримання суд так і не виніс рішення. То вже о півночі з неділі на понеділок Роман Насіров був вільний. І навіть почав ходити. Дуже добре. У ЗМІ навіть з'явилася інформація, що прямо із суду його заберуть на гелікоптері. А чому б і ні?
Він же не бідна людина. От тільки приміщення суду на той момент було вже заблоковано. Громадські активісти ще з вечора організували там чергування. Я до Насірова дуже небайдужий. До Насірова його покровителів я дуже небайдужий. Тому що позбавлення нас з вами наших 2 мільярдів ренти мене дуже робить небайдужим. У вівторок судова епопея продовжилася, але проходила вже за сценарієм сторони обвинувачення. На старі аргументи захисту про начебто незаконне затримання їхнього клієнта прокурори витягли з рукава новий козир. Доказ наявності в головного податківця України – британського паспорта. Цей документ ми саме тут показали не з метою його, наприклад, дискредитації, а з метою обґрунтування ризиків втечі. Тобто, якщо людина звільняється з-під варти, просто і опиняється в Лондоні, показує паспорт підданого чи громадянина Великобританії, тоді в нас втрачаються майже всі можливості до його навіть екстрадиції. Адвокати заявили, що документ підроблений, але це не було переконливим. Такого повороту захисники не чекали. Якби під тими матеріалами, які були вручені от моєму колегою і Роману, були ці паспорти, щоб ми могли підготуватись. Ви ж бачили, коли вони з'явились? Вони з'явились день в день. Коли, напевно, щось там вже не виходило. Інформацію про британський паспорт, який Насіров отримав у 2012 році, НАБУ надало Національне агентство по боротьбі зі злочинністю Великобританії. У британському посольстві нам підтвердили достовірність цього документу. Також в антикорупційній прокуратурі заявили про ще один паспорт Насірова – угорський. Зрештою, суд задовольнив клопотання обвинувачення. Щоправда, частково. Застосувати до підозрюваного Насірова Романа Михайловича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком 60 днів. Розмір застави визначити в розмірі 62 500 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 100 мільйонів гривень. Однак і прокурори, які вимагали розмір застави в 2 мільярди гривень, і тим паче адвокати, рішення суду вирішили оскаржувати. Рішенням ми не задоволені. Крім того, суддя навіть в рішенні забув прописати, законне чи незаконне затримання. Я хочу почути хоча б один довід, який спростовує власне підозру. У фракції БПП Романа Насірова назвали носієм цінної інформації. Я думаю, що Роман Насіров дуже багато знає. Окремі нардепи навіть підготували проект звернення до керівництва держави щодо недопущення тиску на головного податківця. Але вхід його так і не пустили. Наше головне завдання – не втручатися. Народний депутат від БПП Борислав Розенблат переконує, фракція не захищатиме Насірова. 51-й номер у списку БПП після того, як став головою фіскальної служби – самостійний гравець. Невже його банально зливають? Коли з'являються документи про те, що у Романа є інше громадянство, да? Так, зізнацька, раз і з'явився паспорт. Документи, які там йдуть з тих чи інших посольств, там, з Британії, Сполучених Штатів Америки. Я не вважаю сьогодні, що це якась змова зливати Романа Насірова. Це сьогодні, просто ще раз повторюю, почалася справжня боротьба з корупцією. Однак Сергій Лещенко навіть не уявляє, що Насірова можуть злити. Це ключовий свідок. Я думаю, за нього буде йти бійки до останнього багнету. Просто в цієї справи, каже, великий суспільний резонанс. Тому покровителі Насірова змушені були змінити тактику. А саме, зробити ставку на підконтрольний апеляційний суд, який вже завтра може зменшити розмір застави чиновнику зі 100 до 10 мільйонів. Після чого Насіров виходить з СІЗО і забуває про все, що робив на посаді керівника ДФС. Голова апеляційного суду міста Києва Головачов напряму підпорядковується Грановському, депутату від блока Порошенка, смотрящому за судовою гілкою влади. І саме Грановський його на цю посаду ставив, скажімо так, рекомендував на внутрішньому зібранні і його захищав. А поки застави не внесено, Насіров перебуває у Лук'янівському слідчому ізоляторі. Що думає про свою справу та чи готовий свідчити, ми вирішили сходити в гості до підозрюваного, прихопивши з собою вітамінний набір, враховуючи його хворобу. А зараз спробуємо перевірити, в яких же умовах сидить топ-в'язень Лук'янівки. І, звісно, передати презент. За інформацією Мін'юсту, сидить він у 4-місній камері. І на погіршення стану здоров'я, що для нас було принциповим перед візитом, не скаржився. А ось і та сама камера, де сидить Роман Насіров, 285-та.
От тільки спілкуватися з журналістами він не захотів. Каже, погано себе почуває. Ну, можливо, хоч наш скромний презент візьме. І, зокрема, ось цю книгу, яку свого часу, коли сидів у Лук'янівці, читав Юрій Луценко. За кілька хвилин співробітники СІЗО нам повідомили, Насіров передачку прийняв, книгу пообіцяв прочитати. А от в яких умовах його утримують, ми попросили нам показати подібну камеру. Чотиримісна камера, де сидів нардеп Ігор Мосійчук, приблизно така сама, як у Романа Насірова. Єдине, що тут немає телевізора, а в Романа Насірова він є. Ну, як бачимо, є душова кабіна. Парадокс, але ця камера, в якій вже немає Мосійчука, може тепер підбадьорити Насірова. Адже не так давно депутата-радикала теж затримували, причому в стінах парламенту. Теж підозрювали у корупції, і він також сидів у Лук'янівці. І що? Де він тепер? У тому ж самому депутатському кріслі. Втім, Роману Насірову навряд чи вдасться поновитися на посаді. Тут хоча б вибратися загалом із цієї історії. Але спочатку з СІЗО. Якщо він виходить на волю за рішенням апеляційного суду міста Києва, то свідчення його вже не будуть мати ваги. І він, як, скажімо, свідок, вже не буде відчувати ризику для себе і не буде давати викривальні покази. НАБУ і антикорупційна прокуратура мають у запасі 2 місяці, аби закінчити слідство у справі Насірова. Але багато залежатиме від рішення апеляційного суду. Якщо зменшить заставу, тоді домашній арешт, електронний браслет. І про цю справу, на думку громадських активістів, можна забути. Але поки шанси у слідства ще є. Володимир Соколов, «Факти тижня». Книга, яку наш Володя Соколов передав екс-податківцю Насірову про міфологію Карпат. Колись вона допомогла вижити в СІЗО Юрію Луценко. І про це нинішній генпрокурор розказав журналісту Леоніду Канфору у власній бібліотеці. І взагалі показав власний будинок, колекцію старовинної зброї. Про це сьогодні далі в програмі. Ну а зараз все-таки про доню Романа Насірова. Адвокати повідомили, що вносити заставу він не буде, хоча з наших джерел родина просто збирає гроші, бо 100 мільйонів, виявляється, не лежать вдома під подушкою. Ну, хоча розмір застави не такий вже й фантастичний в порівнянні, приміром, зі справою Євгена Бакуліна. За свободу екс-голови «Нафтогазу» суд зажадав 1,5 мільярда гривень. Це поки рекордна сума. А от заступнику голови «Нафтогазу» Олександру Кашубі призначили 450 мільйонів гривень. Його справа стосувалася газових оборудок мільярдера Курченка. Ще один високопосадовець, голова «Укрінтеренерго» Володимир Зінкевич мав віддати 345 мільйонів. Це рівно збитки, завдані бюджету. Пам'ятаєте, його держпідприємство закупило вугілля в Південно-Африканській республіці, а палити ним український ТЕС, як з'ясувалося, не можуть. На четвертому місці нашого рейтингу фігурант справи Оніщенка Валерій Посний. В нього 250 мільйонів гривень застави. Щоправда, як правило, такі високі застави потім переглядаються судами іншої інстанції, зменшуються або скасовуються взагалі. І найбільша сума, яка була внесена, це 14 мільйонів. Або ось екс-начальник полтавського ДАІ Петро Блажівський заплатив за вихід за град 10 мільйонів гривень. І це при тому, що усе своє життя він працював тільки в лавах правоохоронців. Тож головний податківець гроші, очевидно, знайде. Ну, тим більше, що у Романа Насірова є ще й кілька паспортів. Ну, принаймні, нам підтвердили існування британського. А експерти кажуть, що це теж відкриває можливості для приховування податків. Паспорти інших країн, як прикриття бізнесу та шанс на власну втечу. Скільки чиновники ним вже користалися і як при владі опиняються люди з подвійним і потрійним громадянством, розбирався Ярослав Мінервін. Все таємне колись стає явним. На власному досвіді пересвідчився Роман Насіров. Було отримано громадянство в травні 2012 року і є власником британського паспорту. Голова фіскальної служби, за даними антикорупційної прокуратури, був підданим одразу 3 держав – України, Великої Британії та Угорщини. Сам Насіров на засіданні суду це не підтвердив, але й не спростував. Є громадянином України. Факт, який шокує. Іноземець має право користуватись всіми документами з грифом «таємно», якось воно в голові не вкладається.
Насірова спецслужби повинні були перевіряти двічі. Спочатку, коли став депутатом Верховної Ради, а потім при призначенні головою фіскальної служби. Обидві посади передбачають допуск до державної таємниці. Зазначив про себе неправдиву інформацію щодо того, чи є в нього інші громадянства чи підданства інших держав, ну то відповідно цим мають займатися вже правоохоронні структури. Впливова міжнародна організація Transparency International вже вимагає від НАБУ розпочати розслідування. Та куди ж дивилися раніше? У нас в світі понад 200 держав. Що давати 200 запитів у всі держави? Може, він має якесь громадянство, не знаю, там якоїсь острівної карибської країни, яка взагалі не входить в інтереси нашої держави. Там і не посольство, нічого немає. Тобто це надзвичайна проблема. Випадок із Насіровим поки унікальний. Великобританія офіційно підтвердила, що він її громадянин. Жодне посольство, яке працює в Україні, не підтверджує факт громадянства того чи іншого громадянина нашої держави щодо факту громадянства їхнього. Але Роман Насіров – це як крапля у морі чиновників, під подушкою у яких колекції паспортів. Чоловік 200 з народних депутатів точно має подвійне громадянство. Хоча вони вже згідно законодавства відносяться до осіб, що виконують функції держави. За законом, в Україні дозволяється єдине громадянство. Жодної відповідальності за наявність кількох громадянств особи, чи жодної прямої заборони на наявність кількох громадянств українське законодавство не містить. І як результат – скандал за скандалом. Ось депутат Артеменко зізнається, має канадський паспорт. Історія спливає тільки після того, як Генпрокуратура порушує проти нього справу. Ну, цивілізований мир живе по другим правилам. Ну, почему мы стыдимся сказать самим себе о том, что мы имеем право иметь 2, 3, да хоть 10 паспортов, если у тебя есть такая возможность, да на здоровье. А ось мэр Одессы Геннадий Труханов. Его фотография, его почерк, его подписи, ну то есть все свидетельствует о том, что эти документы подлинные. Документы про его российское громадянство оприлюднив колишній народний депутат Єгор Фірсов. У Труханова как минимум 2 российских паспорта. Один выдан, из города Москвы, другой выдан из республики Дагестан. То есть, наверняка он там менял их и так далее, но, тем не менее, наличие 2 паспортов у Труханова имеется. Ім'я мера Одеси спливало і в документах панамського реєстратора офшорів Mossack Fonseca. Труханов значився власником бізнесу. Там фігурував громадянином не України, а Росії. У прес-службі одеської мерії в будь-яких коментарях щодо громадянства мера нам відмовляють. Сказав, що в нього його не було, тому я не знаю, хто звинувачував ці факти і розказують. Справа в тому, що Геннадій Леонідович хворий, він на лікарняному. Отримати друге громадянство в Україні не така вже й проблема. Не тільки для можновладців, але й для звичайних українців. Йдемо до фірми, яка займається оформленням громадянства Румунії. Виявляється, якщо у вас не було проблем із законом в країнах Євросоюзу, ви отримаєте паспорт менше, ніж за рік. Некоторі наші клієнти приходять приказ 9 місяців, некоторі за 8, в общем, кому як повезе. А скільки? 200 євро. Та головне, що нас цікавить, як приховати румунський паспорт. Особливо, якщо ти державний службовець. У нас, виходить, в нашому українському, у нас, не запрещають імені громадянства, але, особо не радується цьому. То есть вы сейчас, когда будете это все делать, вы просто не говорите об этом, никого там представите неизвестность, потом уже получили все. Ну, то есть, в принципе, как это проверить, но чому ж українські чиновники прагнуть бути громадянами інших країн? 95% – це люди, які отримують це громадянство виключно для одного – для отримання безперешкодно візи шенгенської. Але чи тільки справа у візах? Скандали в коридорах влади свідчать, чиновник, отримуючи інше громадянство, частіше за все готує запасний аеродром. Якщо правоохоронні органи зацікавляться. В 90-х в Швейцарії з панамським паспортом затримали колишнього прем'єра Павла Лазаренка. Лазаренко не ангел, на жаль. З ізраїльськими паспортами на святу землю полетіли екс-міністр енергетики Ставицький та освіти Табачник. Але справжньою мекою для VIP-біженців стала Росія. Деякі отримали російські паспорти вже після втечі. А ось колишній міністр оборони і глава СБУ запасилися ними заздалегідь. Вони ж були на той час всі громадянами ще й Російської Федерації.
і Саламатін, і Якименко, це явно вони працювали під кураторством російських спецслужб, того ж ФСБ і так далі, передавали туди інформацію. Те, на що зараз рідко звертають увагу, кілька паспортів можновладців – це справжня загроза національній безпеці. Людина має зобов'язання перед тою державою, громадянином якою вона є. Тобто, в будь-який момент представники державних органів підходять до людини і говорять, слухайте, наш громадянин, нам треба допомогти. Вже не перший рік в стінах парламенту заявляють, треба карати за подвійне громадянство. Але це гра на публіку, впевнений екс-депутат Павловський. Він реєстрував колись законопроект, але руки у депутатів до нього так і не дійшли. Собі вони не будуть погіршувати умови і проти себе любимих не будуть голосувати. Натомість у Верховній Раді вже зареєстрований законопроект, яким пропонується дозволити мати громадянство інших країн. І шанси на голосування, схоже, у нього набагато більші. Ярослав Мінервін, «Факти тижня». А от суддя Микола Чаус, який ховав хабарі в 3-літровій банці і втік від правосуддя в Молдову, цього тижня таки попросив політичного притулку, як ми і прогнозували з тобою, Сергію, минулої неділі. Недаремно він приходив до поліції, але про каяття, виявляється, там навіть не йдеться. Ну, ти знаєш, мені здається, що у Чауса просто скінчилися запаси консервації, а каяття у нього не більше, ніж ось у цього пана. Я бачу, ти прийшов не один. Так, ми сьогодні з Володимиром Володимировичем, і він щойно згає. Та ти що, очевидно, їздив на суд «Україна проти Росії» саме почався цього тижня? Так, поки що присутність Путіна у Гаазі, можливо, лише ось у такому картонному варіанті. Суд дійсно розпочався, але росіяни вже намагаються зробити з нього цирк. Зараз розкажу усі подробиці. Україна просить суд ООН притягнути Російську Федерацію до відповідальності за порушення двох конвенцій. Щодо расової дискримінації кримських татар і українців у Криму та щодо фінансування тероризму на Донбасі. Надані документи про поставки бойовикам новітньої російської зброї. Але російська сторона у міжнародному суді цілком серйозно стверджує, що донецькі повстанці знайшли усю свою зброю у шахтах. Так, вам не почулося. Мабуть, росіяни думають, ну, якщо українські судді закопують у городі банки з грошима, то українські шахтарі – танки і гради. Російські аргументи, що не лізуть у вуха, слухав у суді Андрій Борис, який, власне, і повіз Путіна до Гааги. Історичний тиждень. Україна притягла Росію до Міжнародного суду ООН. Чи відкриє сліпа Феміда усім очі на те, що справді коїться в Україні? А факти тижня притягли до Гааги Путіна, поки картонного. Скажіть, а як знайти в'язницю ООН? Склади зброї в донецьких шахтах та фосфорні атаки українських карателів. Хіт-парад фейків від російських адвокатів. Та коли замість фейкового до Гааги приїде реальний Путін? Дослідження фактів тижня. Візьми відповідальність за те, що скоїв. Понеділок, 6 березня, перший день слухань у справі «Україна проти Росії». До зали заходять делегації обох країн. Від Києва два десятка представників із МЗС, прокуратури й СБУ. Інтереси України захищають американські адвокати, зокрема представники юридичної компанії «Ковінгтон» і «Берлінг». Їх клієнти – великі міжнародні корпорації. As a result, people of Ukraine are facing... Перше слово за головою української делегації – заступниці міністра закордонних справ Олени Зеркаль. Київ позивається проти Москви за двома конвенціями ООН, скаржиться на расову дискримінацію в Криму та фінансування тероризму на Донбасі. Від початку 2017 року лише по Авдіївці було завдано 15 тисяч обстрілів. У той же час офіційний представник президента Росії публічно висловлює надію, що у бойовиків не закінчаться боєприпаси. Чи може лишатися якийсь сумнів у тому, хто постачає озброєння? У позовних вимогах проти Росії кількадесят пунктів. Україна, зокрема, просить, аби суд визнав Москву винною у терактах на Донбасі. У тому числі за збиття MH17 та в утисках кримських татар і українців в Криму. Росія має припинити підтримку терористів, виплатити компенсації постраждалим та відновити діяльність Меджлісу. Від насильницького повстання на Західній Україні і наступного кривавого перевороту у Києві здригнулась уся країна.
Наступного дня слово взяли Росія. Переворот, хунта, Крим наш, громадянська війна, риторика адвокатів немов під копірку з пропагандистських каналів Кремля. Потім цього разу російські фантазери здивували винахідливістю. Ось як пояснили походження зброї на Донбасі. Головне джерело зброї, яке опинилось у повстанців, це запаси радянських шасів, що були на території України. Велика частина цих запасів була залишена в шахтах Донбасу. Вислів про поклади градів і танків у шахтах Донбасу миттю став джерелом для фотожаб в соцмережах. З приводу збиття MH17 російський захист, до якого увійшла група британських та німецьких юристів, убрав несподіваний прийом. Мовляв, БУК може і російський, але не доведено, що він збирався збивати саме цивільний літак. Практично усі експерти не сумніваються, цей судовий позов на руки. Але війна триває, жертв більше. Тож Україна попросила суд застосувати так звані тимчасові заходи стосовно Росії. Москва має припинити будь-яке фінансування та постачання зброї на непідконтрольну Україні територію та перекрити кордон. На це судове рішення, за прогнозами, піде від кількох тижнів до 2 місяців. Якщо Росія не вчиняє цих незаконних дій, вона не відчує незручностей. Якщо ж Росія не утримається від повторення своїх дій, це тому, що її поведінка не є ані невинною, ані законною. Речник Путіна Пісков уже заявив, що Росія виконає рішення Гаазького суду. Але віриться мало. А примусити Кремль фактично неможливо. Єдиний спосіб – через Радбез ООН. А там, у Москви, право вето. Інших силових способів немає. І тому ми ходимо дійсно по колу. Але якщо Москва не виконуватиме судове рішення, то це може стати ще одним аргументом для посилення санкцій. А ще вердикт Гааги відкриває перспективи для інших позовів проти Росії. І навіть її чиновників, кажуть юристи. От якщо вдасться доказати, що відповідальні російські військові несуть відповідальність за совершення того преступлення російські військові сили, да, то тоді непосередньо виникає вопрос о ответственности верховного главнокомандующего. За совершение военных преступлений может быть привлечен и в том числе Путин. Ви зимо знайомите Володимировича з Гаагою. Факти тижня вирішили довго не чекати. І самі відвезли до Нідерландів Путіна. Поки що картонного. Пройдемо із ним усі міжнародні інстанції, аби зрозуміти, чи можливо притягти Володимировича до відповідальності. Серед європейців саме голландці заплатили найбільшу ціну у війні Росії та України. У пасажирському літаку, збитому російським буком над Донбасом влітку 2014 року, загинуло 193 громадяни Нідерландів. Сілен Фредерікш втратила у тій катастрофі сина. Йому було 23 роки. Цього тижня вона та кілька інших батьків, діти яких загинули, мітингували біля суду ООН, вимагаючи покарати Росію. Сілен переконана, сидіти за смерті має особисто Путін. Ось він перед вами. Що б ви йому сказали? Будь чоловіком, візьми відповідальність за те, що скоїв. Не можна просто так привезти буки з однієї країни в іншу і робити, що хочеш. Та Сілен поки не надто вірить, що на цю людину чекає тюрма. Скажіть, а як знайти в'язницю ООН? Ось туди, прямо. В'язниця Схевенінген на околиці Гааги. Саме тут свого часу сидів колишній югославський президент Слободан Мілошевич. Чи повторить Володимир Путін долю свого колеги? Мілошевича судили за військові злочини, скоєні у війні проти Косово. Для цього скликали спеціальний трибунал по Югославії. Опісля вирішили створити постійний орган, який би судив за злочини проти людства найвищих чиновників. Міжнародний кримінальний суд. Саме тут на лаву підсудних сідають злочинці світового рівня. Чорний сон для багатьох президентів. Перший крок у напрямку притягнення до відповідальності російського керівництва уже був зроблений торік. Прокурор Міжнародного кримінального суду назвала конфлікт на Донбасі і Криму зовнішньою агресією. Мілошевича під трибунал свого часу віддала нова сербська влада.
На те, що в найближчому часі зміниться керівництво Росії, годі сподіватись. Теоретично, можна було б притягнути до відповідальності і чинного президента, кажуть юристи, як це було із лідерами Судану та Лівії. Та Путін завбачливо своїм указом відкликав підпис під так званим Римським статутом, який визнавав юрисдикцію кримінального суду в Росії. Міжнародний кримінальний суд – це клуб, де лише ті країни, які приймають міжнародні стандарти правосуддя. Країни, що не підписали Римський статут, фактично прикривають щитом свою владу. В'язниця для Путіна поки залишається примарною перспективою. За грати швидше сідають його опоненти. А от нашого картонного ВВП ледь не заарештували в Нідерландах. У вас що тут за політична акція? Ми з України знімаємо телепрограму. Покажіть документи. Та не Путіним єдиним. Юристи вказують на те, що в України є велика перспектива майнових позовів проти Росії на мільярди доларів. У наступних програмах ми розкажемо, скільки і за що. А також поради для України від німецького підприємця, який відсудив у Росії власність на мільйони доларів. Із Нідерландів Андрій Борис, «Факти тижня». І ось вартувало Андрію Борису повернутися з Гааги, як у сусідньому голландському місті Роттердамі, до якого якихось 20 кілометрів спалахнули криваві протести. А між Нідерландами та Туреччиною справжній дипломатичний скандал. Напередодні турецька громада планувала провести у Роттердамі мітинг, взяти участь у якому вирішили міністри закордонних справ та соцполітики Туреччини. Однак Нідерланди заборонили візит, побоюючись заворушень. Турецька громада обурена і вийшла на вулиці. На українському фронті теж спекотно. Бойовики підкидають високому суду Гаазі нові і нові докази. Адже разом із танками та градами терористи, очевидно, відкопали у шахтах нескінченні запаси палива та боєприпасів до них. У прес-центрі штабу АТО повідомляють про рекордні обстріли наших позицій бойовиками протягом тижня. Більше 100 кожної доби. Останні зведення за тиждень – 5 українських воїнів загинули і понад 20 поранені. Бойовики стали удвічі більше гатити із забороненою мінськими домовленостями зброї. Це фіксують навіть спостерігачі ОБСЄ. Перший заступник керівника моніторингової місії Олександр Хук взагалі назвав минулий тиждень третім найжорстокішим за останній рік проведення АТО. І не менш важливі цитати тижня далі. Глава британської МЗС пояснив, чому Європа не довіряє Росії. Говорімо відверто, Росія з усіх боків не хороша держава. Боюсь, вони безпосередньо причетні до кібервійни. Підривають порядок на Балканах. Що взагалі можна казати про дії Росії в Україні? Це неприйнятно. Тому мій головний меседж росіянам – треба змінюватися, щоб ми могли хоча б трохи їм вірити. Міністр закордонних справ РФ розповів, як боїться хакерів ЦРУ. Ну, що стосується подозрений в отношении того, что хакеры ЦРУ могут проникать и не только в смартфоны, но и в телевизоры современные. Я слышал, что и в холодильники тоже могут, по крайней мере, для того, чтобы создать какие-то проблемы в электросетях. Я сам стараюсь на переговоры, которые касаются чувствительных вопросов, не брать никаких телефонов. Відомий своїми проросійськими поглядами чеський президент Мілош Земан віджартувався на запитання, чи не є він агентом Росії. Я агент Росії, ім'я Владимира Владимировича Путіна. Я повинен доповнити, що я також агент китайського президента. Тепер, кажеться, нового американського президента. Я агент Ізраїля, який я все время підтримую, но на деле я агент тільки одної країни. Я агент Чеської Республіки. Президент Білорусі назвав російського прем'єра закоренілим другом і різко відповів на погрози підвищити ціну на газ. Це вже пугати починають, що газ ми будемо природний покупати.
по европейским ценам. Это, знаете, сродни того, что намек всем в России прежде всего и в Беларуси, что мы являемся нахлебниками в России. Вот видите, они нам делают какой-то подарок. Медведев должен понимать, что если мы будем платить как в Европе, то кое за что ему тоже придется заплатить. И цена будет неимоверно выше, нежели цена на природный газ. Колишній регіонал Віктор Бондік може сісти на 12 років за свою діяльність на посаді директора держпідприємства «Укртрансхімаміак». Підозру Бондіку оголосили наприкінці тижня, повідомили у Генпрокуратурі. І там його обвинувачують у розтраті держмайна в особливо великих розмірах. Кілька місяців тому у Швейцарії вже були заарештовані рахунки Бондіка на 30 мільйонів доларів. Бійка тижня. Ветеран АТО почубився із генералом. Під час звіту Держслужби у справах ветеранів активіст Дмитро Резніченко звинуватив організацію, яку очолює колишній член фракції комуністів Петро Цибенко, у підіграванні Кремлю. Мова йде про минулорічний скандал 9 травня у Києві. Тоді деякі учасники так званого маршу безсмертного полку одягнули на себе георгіївські стрічки і тримали у руках радянські прапори. Атошник Резніченко обурився, що гроші на цю акцію дала держава. Під час виступу активіста намагався заспокоїти генерал-полковник запасу Віктор Палій. І що було далі, давайте дивитися. Хто вам дав право називати ці ленточки колорадськими? Ці ленточки, якщо ви знаєте історію, були... Від ветеранів АТО нещодавно дісталося і народному депутату Тетяні Чорновол. Обраниця переконувала учасників блокади окупованого Донбасу, що її потрібно згорнути. Утім, активісти не сприйняли аргументів депутатки, і Чорновол закидали яйцями. Тим часом учасники вже заявили про можливе розширення блокади. Сергій Антонов зараз розкаже, де і що можуть перекрити уже найближчим часом. Нардепи проти блокувальників. Мітинги і антимітинги. Нові редути і блокпости. Ці відки йдуть на Москву. І дежавю 2004-го. Стара зброя і нова жертва – яйця. Торгова блокада окупованих Донецької і Луганської областей переходить у затяжну фазу. В масках, в балаклавах, діти мої бояться. Новий виток протистояння розпочався в ніч проти понеділка, коли на редут в Кривому Торці на Донеччині з вимогою припинити блокаду прибула народний депутат Чорновол. Ви хочете подавати ворогів? Ми боремося. Розмова не задалась одразу. А піку конфлікт сягнув після того, як народна обраниця перейшла до звинувачень. Він вашого чоловіка вбив! Учасники блокади стерпіти таких образ не змогли, і вже за мить в Чорновол полетіли яйця. А згодом користувачі соцмереж звернуть увагу на те, як всього за два роки змінилась риторика депутатки, віднайшовши блог, присвячений темі торгівлі з так званими ЛДНР. Купувати вугілля у сепаратистів чи Росії – це оплачувати патрони, якими нас вбивають. А вже за день на Чорновол накинуться противники торговельної блокади на мітингу у Маріуполі, який збере кілька сотень людей. Щоправда, в щирість намірів мітингарів повірили не усі. Дехто з мешканців міста стверджує, акція дивним чином співпала у часі з перезмінкою на заводах. А частину людей привезли на автобусах. Сьогодні сигнал цілий день зі школи. Учреждений заводів со всього остального. Згодом сюди ж підтягуються і прихильники блокади ОРДЛО. Між представниками двох таборів спалахує сварка і боротьба за мікрофон. Такі ж антиблокадні мітинги пройшли у Авдіївці і Краматорську.
А це вже розбурханий блокадниками Конотоп. Два кроки вперед, друже! Це сумське місто знаходиться більш як за 500 кілометрів від лінії розмежування. Однак учасники блокади наприкінці минулого тижня оголосили, тут також буде редут. Блокада безпосередньо на коліях вона і не відбувалася, жодних інженерних яких загороджень чи другий спосіб. Це безпосередньо фізично стояв народний депутат на рейках і не давав проїхати потягу. Зупинити на ходу потяг намагався Семен Семенчин. Доброго дня! Нардеп, у бік якого неодноразово лунали звинувачення в піарі на темі блокади. Ні, ми з хутора відправилися, це ж українська машина. Дуже добре, можна до себе скрутити. А документи в електронному віді. Тим часом в штабі пояснили, чому саме у поле їхнього зору потрапив Конотоп. Прем'єр-міністр заявив, що ті товари, які вони раніше провозили через Ордло, через Донецьку, Луганську область, у зв'язку з тим, що ми її заблокували, вони зараз йдуть через Росію. Через місто проходить так званий 9-й міжнародний транспортний коридор, який з'єднує Україну з Росією. Состави дійсно йдуть, в основному йдуть газ, уголь. Втім, після того, як блокувальники на чолі з Семеном Семенченком показово затримали кілька потягів, акція перейшла у більш спокійний режим. Буквально постояли одну ночі і все, а потім це... А тому що тут йде відка туди, йде на... Да, як узловаєте. Учасники блокади вирішили поки обмежитись спостереженням за переміщенням ешелонів. Найактивніший залізничний рух триває тут в основному вечірній нічний час. Саме таким чином фіксують кількість потягів, які перетинають кордон в один і в другий бік. З 6 по 10 березня зафіксовано 48 потягів, які поїхали на Росію, і 45, які приїхали в Україну. В самому місті ставлення до дій блокувальників неоднозначне. Громада міста розцінює зараз ситуацію в місті відносно цієї блокади як Майдан і антимайдан. Тобто блокадники – це майданівці, і ті, хто там збиралися проти цієї блокади – це антимайданівці. Одні скаржаться, що і так знаходяться на межі виживання, інші твердять, що якщо знадобиться, то готові терпіти заради мети. Взагалі, я вважаю, що фінансувати Російську Федерацію нашими грошми, я вважаю, що це для України дуже... негативно скажеться. Що робити тільки на железці, поки на топу залишилося. В основному-то. Якщо закриють, куди людям йти далі? Наше ставлення, що ніякої торгівлі не повинно бути. Між тим, кількість потягів, які минає станцію Конотоп, після того, як тут з'явився блокпост, таки зменшилась. Не на камеру зізнаються представники воєнізованої охорони залізниць. Ну, взагалі, прекратилися, як вони тільки це зразу. Як вони там порішали, хто був. А 10 березня штаб блокади зробив нову заяву. З наступного місяця планується розпочати другий етап. За словами блокадників, будуть відкриті нові редути, які зможуть повністю перекрити поставку товарів з України в Росію залізничним шляхом. Сергій Антонов, «Факти тижня». Наразі ситуацію на Сумщині контролює прокуратура, і якщо буде заблоковано рух пасажирських потягів, то не виключені кримінальні справи. Ну, а в тебе, Оксана, я вже бачу на поготові каральні мечі. О, ні, це насправді колекційні речі, і пов'язані вони з нашим наступним героєм. Це дуже відома в країні людина, і про таких, знаєш, кажуть, ньюсмейкер. Тобто людина, яка продукує новини, а не просто пише про них. І хто ж це? От я думаю, ти сам здогадаєшся. От дивись, ця людина колекціонує зброю, так? Вміє збирати телевізори. Він озброєний телемайстер? Я думаю, що він міг би бути і телемайстром, але життя закинуло його на такі американські гірки від самісіньких вершин політичної влади до Лук'янівського СІЗО. Я думаю, кружка саме звідти. Я думаю, кружка звідти, і тепер вона стоїть на його робочому столі в кабінеті, до якого він їздить ось на цьому мерседесі. Реально, здогадався хто? Ну, Оксана, насправді я читав анонс фактів тижні, тому знаю, що це Юрій Луценко, але я не знав, що він колекціонує зброю. Я думаю, насправді ми багато чого не знаємо про наших перших персон, а от відомий журналіст Леонід Канфер зняв цілий проєкт під назвою «Ньюсмейкер». Відомі люди в абсолютно невідомих обставинах, там, де, як правило, вхід стороннім закритий. Я попросила Леоніда зробити спеціальні репортажі для «Фактів тижня». І сьогодні перша серія «Невідомий генпрокурор Юрій Луценко». Ровно панельная многоэтажка, каких множество. Генеральный прокурор. Тот самый, что едва ли не каждый день по телевизору и по всем лентам новостей. Я штата вашего помню. Да. Бабушка моя с ним працювала. Именно в этом доме жила семья первого секретаря Ровенского обкома партии Луценко. Мать, отец, двое сыновей. Батя по статусу полагался третий. Да. Но старики...
попросили поменяться, и он ушел на четвертый. Юрий Луценко помнит здесь каждый пролет-поворот. Эти ступени больше 20 лет жизни. Капли еще мои продукты нес. Аллея потекла. Тук-тук. Привет, Роман. Здесь в его детском мире до сих пор живет со своей семьей старший брат Сергей. Квартира, словно музей быта конца 80-х. Тут была спальня. Тут наша з Сергеєм, потім, коли він вже поїхав в інститут, моя, потім вже моя з дружиною і з меншим. Ровно такой же обстановкой может похвастать любая зажиточная по советским меркам семья. Коллекция марок в те времена у каждого уважающего себя пионера. Дуже класно названо. Соціалістичний лагер. Я завжди лагер. Да, лагер, лагер. Яка подлюка так назвала? У мене такая була. А така? Такое мнение было. А монгольские лучники? Слушайте, ну, понятно. Вам обкомовским детям-то понятно. Луценко в конце 80-х комсорг школы без пяти минут партиз, что, впрочем, не мешает ему слушать втайне ото всех «Голос Америки». Так точно. Можно я потрогаю? Мечта сбывается. Нет? Не только. А что? Ра-ра, Распутин, Лавер, Рашен Квин. Слушайте, вы были махровые антисоветчики. Нет, не махровые, не то, что было. В самой школе ему приходится зарабатывать золотую медаль без скидок на происхождение. Выучение паспорта Юрия Луценко. Вот а тут культ личности. В те редкие моменты, когда Луценко забегает в свою Роменскую гимназию номер 7, каждый раз всплывает и эта история. А вот и физкультура. Так, Юрий Михайлович. Раніше я боявся, ти правий. 5-5-5, 5-5-5, 3. Світить золота медаль, я не підтягуюсь. Юрій Михайлович каже, ну, хочеш оцінку, навчись підтягуватися. Пішов лопату где-то нашел. Вот. Я говорю, что повесил где-то, как он прикрепил между дверями, туалетами. Говорит, каждый день он на эту лопату по два, по три раза старался. Выпускной журнал он не видел с тех самых пор, с последнего звонка. Здесь они еще Юра Луценко и Люба Сороська. Во всех его школьных альбомах, едва ли не на каждой странице, она. Была симпатия, у меня была інша симпатия, так в житті буває. Настоящую любовь, ту, как говорят, на всю жизнь, он найдет в институте. Это был женский монастырь. Женский? Да. А там мужской. Доброго дня! Он поступает на тот же факультет, что и до него старший брат Сергей, электронной техники. Начало 80-х, время, когда разбираться в телевизорах модно и престижно. Ось вона, 211. Слава, 211. Львівський завод «Кінескоп» випускав цю халеру. Значить, нам, студентам, доручалося дві речі. Ну, тримати саму колбу і бандажувати її. І друге, найбільш відповідальне. Молотком дерев'яним вдарити, щоб скинути з маску пилинки. Радянські технології. Без молотка ніяк не працювали. Їх кафедра електронних устройств почти мужская. Прикладная математика считает, что женская. Именно там Юрий Луценко и встретит отличницу Иру. Политически грамотно, морально устойчиво. И даже общага, где начиналась Love Story, не слишком-то изменилась. Стены наши. Это наша 616. Да? Это та самая комната на шестом этаже. Луцы, Бермана и Юзика. Соседки, девчонки с прикладной математики, однажды затеяли прибить полочку. С этого все и пошло-поехало. Бачимо, два цвяшка вылезло звідти. Они там повесили полочку для посуды. Мы, цвяшки же на нашей территории. Значит, наши. И мы у них такий грохот, вся посуд впала, все, прибігли дівчата, скажуться, познайомилися. Луценко постійно то вночі там міг бити в барабан, то вони шумною компанією звідкись ішли. І він заважав спати, дівчата постійно хотіли йому якимось чином його зачепити. Я пам'ятаю, що ми полили його, коли він зайшов в кімнату. Луценко зірвав вогнегасник і почав поливати тим вогнегасником весь коридор. Потім він без дураків всю ніч допомагав дівчонкам відмивати етаж. І це теж підкупило. Взагалі, він і правда був якийсь странный. Недавно из армии. Ни занудой, ни зубрила. С приставаниями, как другие пацаны, не лез. Чудной какой-то. Она мне потом сказала, я была певна, что солдат будет приставать. А мы целую ночь проговорили про, как я завжди, про книжки, про историю, про науки. Взахлеб. Цілу ніч. І так 28 років. І власне, в мене на четверту ранку вже, бо ми переходили з одної кімнати в іншу, я заносила чашки, бо в 5 ранку в мене був поїзд. Прощатися. Ну, це години дві. Цілуватися там, на моєму поверсі, потім цілуватися там, потім тут, потім вона знову ж приводить, потім ти її приводиш, так десь в другої ночі приходиш, всім підйом.
Много лет спустя в Лукьяновском СИЗО во время голодовки он окончательно убедится в правильности выбора. Я шел на свиданку, а звикан зэки жука и говорит: «Виталич, передай уважуху своей жене, она учит наших жен быть настоящим». Це був максимальний пік, коли я страшно годився юною. То саме Лук'яновське СІЗО, гравісник от міні-кріпосного права. Ті самі підвали-переходи, по которым Луценка водили на допроси, свидания, суди. Не забуваємо звук от этот. От, коли защелкається, тут не забуваємо. Камера 158, 9 метров на троих, 4 решетки на окнах и 7 замков. 2, 3, 4, 5. Развернулся, пішов. Луценко объявляет голодовку и сокамерников отселяют. Жена будет приходить к нему каждый день. Тогда он еще не знал, чего ей это стоит. Меня раздевали каждый день до нижней белизны, до безбелизны. И я 2 недели ходила, знаючи, что меня будут раздевать. Где он прикованный, наручниками лежал, ему вливали капельницу. Камеру 9 квадратных метров Луценко сменит на кабинет 900 квадратов. Ты что, вы видите, это не кабинет, это его частина. Кабинет на все случаи жизни. Можно поработать, можно отдохнуть, попить и даже сходить на 3 буквы – в СПА. И все это на полном серьезе. Коли я прийшов, мене спитали, скільки в день разів робити масаж і чи хватить 5 разів міряти тиск. Ну, я думаю, не наш формат. Я сказав, що я сам зроблю масаж цій прокуратурі. В кабінет ведуть 3 ліфта. Це щоб ніхто не знав, генпрокурор на місці чи ні. Один із них, кстати, бронірований. Ну, хорошо, а зачем? Ну, от, щоб не знав. Ну, не питайте мене, я нормальна людина. Я не розумію цей кабінет. Я, чесно, його, ну, м'яко кажучи, не люблю. Це ідіотизм повний. Суббота, считай, почти выходной. Это большая редкость. Генпрокурор едет домой еще засветло. Никогда не думал, что я буду сидеть в машине генпрокурора, и мы будем стоять на светофоре. Мы все так же толчемся в пробке. Никакой зеленой улицы. А почему вы без мигалки? А я николи навіть в МВС, коли пішов на посаду, де, ну, в принципі, була традиція з мигалками їздити, її не використовував. Ні, використовував. Коли мене возили в тюрму, були мигалки. На пороге нас встречает бернская овчарка Черчилль, сокращенно Чак. Подарок жены Ирины на день рождения. Снег любит страшно. Ты пёс, ты пёс. Воскресенье святое, день семьи. Закрываются дома, в хорошую погоду могут пожарить шашлык. Пирог домашний и запеканка домашняя. Пробуйте, да. Пригощайтесь. Он любит смешивать стили и эпохи, что в кухне, что в коллекциях. Лёня, ты самурай? Я в душе. Один из раритетов – меч палача. В руках генпрокурора выглядит очень символично. Вот бы вам на работу с ним прийти как-нибудь. Инколотяна. А это коллекция пистолетов, в которой, кажется, рассказана вся история короткоствола. От наполеоновских войн до отца всех пистолетов Кольта 911. Среди раритетов есть совсем уж знаковый для Луценко экспонат. Это НКВД-ский револьвер, из которого в затылок расстреливали людей. Подивіться, наскільки він спрацьований. На ньому кровище немірено. Вихідний на ісході. Завтра знову діла. Політичні, уголовні, уголовно-політичні. Знову десятки камер, парламент, президент. Ну, таким його завтра не увидить уже ніхто. Це його любимий анекдот про труднощі переводу, а потерявшимся в Карпатах москалі. Той заходить в першу ліпшу хату, через 5 хвилин звідти вискакує червоний, перестраханий. Каже: «Москалі, щось і стало?» Каже: «Я зайшов, там такі потні бандюровці сидять, такі носами красні, такі здоровенні, в кожухах. Я їм, як ви мене навчили, сказав: Христос народився. Вони всі вместе як закричать: «Славімо його!» Я говорю: «Хі ловіть, сволочі!» Леонід Камфер. Спеціально для фактів тижня. Відкритість високопосадовців, прозорість чиновників – це те, чого ми прагнемо, аби подолати корупцію. Відкриті майнові реєстри – це крок на цьому шляху, але в нього, виявляється, є й інший бік. Вільний доступ до інформації про власність не всі використовують чесно, і кількість шахрайств зросла в рази. Особливо розходилися чорні рієлтори. Як вони підробляють рішення судів і за кілька годин позбавляють людей квартир та будинків? Розслідування Тетяни Іванченко. Вони ніколи не знали одне одного. Життя Вікторії Віталія і Вікторії вперше перетнулися 4 роки тому.
с утра постучали в двери два человека, представились нашими новыми соседями, показались договор дарения на 1/4 от моего отца каким-то неизвестным женщинам. Захожу домой, куча мусора, вонь ужасная. Лежит человек этот в пороге, начали заселяться эти две женщины. У один и той же день батьки обох подарували частини квартир двом невідомим жінкам. Вот Сушицкий Микола Анатольевич подарил тем же двум женщинам. После этого папа пропал. Обоє написали заяви до поліції. Завели уголовне діло, але діло ніхто фактично не розслідував. Історії Вікторії та Віталія мають ще одну спільну деталь. Квартири знаходяться в дорогих центральних районах Києва. Кожну квартиру у центрі, як кажуть, взяли на олівець. Вартість нерухомості тут сотні тисяч доларів. Ласий шматок, який не дає спокійно жити шахраям своїх потенційних жертв. Вони ведуть роками і знають про них фактично все. Аферисти роблять не лише липові документи. Наразі правоохоронці розслідують 10 епізодів, де шахраї заради квартир навіть вбивали людей. А от як не стати жертвою чорних ріелторів і вберегти своє майно, Тетяна Іванченко розкаже відразу після реклами. Квартирні махінатори. А скільки на вас оформлено нерухомості? Все, давайте до свидання. Як чорні ріелтори позбавляють людей житла і життя. Кожну квартиру у центрі, як кажуть, взяли на олівець. Та хто стоїть за злочинними схемами розслідування програми? Ні проблема отжать квартиру. Шпигунський скандал. Невже Обама прослуховував Трампа, а ЦРУ слухає Путіна? Ви всі об'єкти розробок відповідних служб. І ви зря смієтесь. А також божевільна сенсація від екс-прокурора Няш-Мяш. Бюст Ніколая II заміраточило. Шизофренія. Та як після цього у Росії почався мироточивий бум і пустив сльозу Володимир Ленін. Там їх мироточиться. Однозначно. Новий спаринг на політичному рингу України. Міністр транспорту та інфраструктури Володимир Омелян проти народних депутатів братів Дубневичей. Бій за гроші Укрзалізниці і право контролю над транспортною галуззю. Цього тижня пан міністр публічно обвинуватив Ярослава та Богдана Дубневичей в корупційних бізнес-інтересах, пов'язаних із бюджетами Укрзалізниці. Брати образилися. Ярослав Дубневич, який очолює парламентський комітет з питань транспорту, навіть подав позов про захист честі і гідності, мовляв, судом нічого не доведено. Ну та й дійсно, чому би не розглянути у суді усі підозри? На сьогодні братів називають господарями транспортної сфери Західної та Правобережної України і пов'язують з корпорацією КРТ, яка є ключовим підрядником Укрзалізниці. За підсумками року залізничники закупили в неї товару на 1 мільярд гривень. На що пішли бюджетні гроші та в чому причина скандалу, розбирався Вінямін Трубачов. Корупція в Укрзалізниці. Куди котиться одне з найбільших державних підприємств? Загальна сума збитків понад 600 мільйонів гривень. Хто наживається на сумнівних тендерах? Зачекайте, куди ви тікаєте? Ми розкриємо схеми. Пасажирські вагони – це лише невеличка частина господарства Укрзалізниці. Десятки підприємств займаються обслуговуванням та закупівлею обладнання. Це як країна в країні. І управляють цим царством не зовсім чесно, підозрюють у НАБУ. Наразі детективами розслідується 14 кримінальних проваджень. На початку березня правоохоронці провели масштабні обшуки в приміщеннях Укрзалізниці. Ми провели ці обшуки лише з однією метою – вилучити необхідні документи. У наступ пішов і міністр інфраструктури. До правоохоронних органів Володимир Омелян передав документи з конкретними прізвищами. Ми можемо однозначно стверджувати, так, корупція на Укрзалізниці є. Так, до цієї корупції або чіткий конфлікт інтересів має пан Дубневич. Брати Богдан та Ярослав Дубневичі – народні депутати. Вони тісно пов'язані з керівництвом Укрзалізниці, каже міністр. І добре на цьому заробляють. Омелян склав цілий список компаній, через які гроші перетікають з держави у приватні кишені. Я думаю, що десь мінімум порядка 20-25 компаній, які афілійовані або діють в інтересах пана Дубневича. Тут треба чітко приймати рішення. Або ми займаємося реформою, або ми не займаємося реформою.
Саме ці компанії регулярно виграють тендери на закупівлю запчастин до локомотивів, вагонів та залізничних колій, дослідили експерти. Чому так відбувається? Пояснення просте. В структурах «Укрзалізниці» у братів Дубневичів є багато своїх людей. Юрист Центру протидії корупції малює типову схему. Одне підприємство «Укрзалізниці» купує обладнання у іншого, але не напряму, а через посередників. Компанія Дубневичів стає посередником, власне, в цій закупівлі. І основна її функція полягає в тому, що вона от доставляє цю деталь з одного підприємства «Укрзалізниці» на інше. Ціна за цю деталь ось на цій компанії може до 50% набігати. За оцінками експертів, лише у першій половині минулого року підприємства, пов'язані з братами Дубневичами, уклали 25 угод з «Укрзалізницею» на майже мільярд гривень. «Укрзалізниця» купує багато, купує дорого. І не думаю, що це закуплено все фізично існує в природі. Юрій Ніколов аналізує тендери, які проводить «Укрзалізниця». Деталі, які купуються, каже, можуть бути зовсім непотрібні. До прикладу, колійних кріплень у Дубневичів купили стільки, що їх вже ніде складати. Колійних кріплень було закуплено вже стільки, що вистачило б там, мабуть, до Луни там прокласти ту дорогу. Це треба питати «Укрзалізниця», якого чорта вони закуповували то все. Керівник «Укрзалізниці» Войцех Балчун спілкуватись з нами не захотів. З його офісу нам прийшла фактично відписка стосовно впливу будь-яких компаній на результати тендерів, що проводить «Укрзалізниця», товариство не володіє зазначеною інформацією. Записати інтерв'ю з братами Дубневичами теж виявилось непросто. Брати Дубневичі живуть поруч зі Львовом, у невеличкому селі Зубра. Вони побудували кілька маєтків. Усю територію через паркан не побачити, тож ми запустимо ось цей квадрокоптер. З висоти чудово видно увесь палацовий комплекс. Брати і в раді голосують, сидячи на сусідніх кріслах, і живуть на сусідніх ділянках. Родина Богдана мешкає у 4-поверховому будинку загальною площею понад 1500 квадратів. Будинок поруч належить Ярославу. Площа 440 квадратних метри. По території розкидано ще кілька менших споруд. Є також сад та чимале озеро. Наша зйомка дуже не сподобалась охороні. А хто ви такі є? Мене звати Веніамін, я журналіст ICTV. А зачекайте, куди ви тікаєте? Охоронець починає комусь дзвонити і погрожує викликати поліцію. Ви можете спитати, хтось до нас може вийти чи ні? Що? Ну, хтось до нас може вийти чи ні? Нема нікого, ви розумієте, ніколи можу чи ні. Хоча добре видно, на подвір'ї стоїть дорогий позашляховик, а значить вдома, вірогідно, хтось таки є. Проте до нас ніхто так і не вийшов. Вони, я б сказала, що вони вже такі суттєво більшого масштабу, ніж просто регіональні олігархи. За останні кілька років вони вийшли на державний рівень. Місцеві журналісти склали навіть інтерактивну карту нерухомості, якою володіє сім'я. Настільки її багато. У центрі Львова Дубневичі викупили цілий будинок. Він відразу заявив, що тут буде ресторан, що тут ніхто не буде жити. Жити будуть поруч, тут будується новісінький готель, теж в історичному центрі. Це вони не приховують, що це вони будують і готель буде їхній. Не приховують, але ж звідки гроші? Невже на депутатську зарплату придбали? Трохи далі величезний торговий центр, його купили теж Дубневичі. Ще в них десятки квартир та офісних приміщень по всьому місту. Він задекларував 400 об'єктів. В принципі, більшість з них – це все-таки у Львові. Окрім нерухомості, Дубневичі заробляють на будівництві доріг та перепродажі газу. Контролюють величезні мисливські угіддя, кажуть місцеві. А особливо брати люблять сафарі. Дубневичі – одні з найбагатших людей в Україні. Лише офіційно члени родини задекларували мільйони доларів та євро. Якщо усі ці гроші перевести у гривні, вийде майже 1 мільярд. А якщо ще й рахувати купюрами по 100 гривень, можна готівкою забити цілісінький вагон. Звідки ж усі ці багатства? І чи не заробили брати їх на тендерах «Укрзалізниці»? Ось відповідь Ярослава Дубневича. Я не займаюсь бізнесом з 2012 року, з моменту, коли пішов у політику. Брати у кожному інтерв'ю кажуть подібне. Ми, ставши народними депутатами, передали в оперативне управління, згідно закону, свої права, свої частки в статутному фонді незалежним управлінням.
управлінцям. Але за дивним збігом обставин Ярослав Дубневич очолює комітет з питань транспорту. Жодне рішення не може обійтися без його підпису, а це очевидний конфлікт інтересів, кажуть юристи. Використовуючи свій депутатський мандат, свої повноваження, компетенції постійно і забезпечують собі приріст власного бізнесу. Дубневичі вже подали позов до суду на Омеляна. Мовляв, міністр псує їх чисту репутацію. Натомість детективи НАБУ якраз навпаки зацікавились тендерними закупівлями компаній, ниточки яких тягнуться в тому числі і до братів. Понад 600 мільйонів гривень – це попередня сума збитків, завданих державі внаслідок корупційних правопорушень, так чи інакше пов'язаних з «Укрзалізницею». Збитки вражаючі, але підозрюваних немає, принаймні поки що. Веніамін Трубачов, «Факти тижня». Чергові підозри у корупції, черговий скандал, який, очевидно, теж піде в гудок. В даному випадку – локомотива. А от у Південній Кореї у корупційний скандал призвів до імпічменту. Цього тижня Конституційний суд позбавив посади президента країни Пак Кін Хе через її подругу, що вимагала хабарі з великих корейських компаній за сприяння бізнесу. Сергію, я прочитала, що її, цю подругу, порівнюють з Распутіним в спідниці, бо вона теж дуже впливала на першу особу і захоплювалася окультними науками. Дійсно, яким чином вона ж впливала на людей? До речі, після оголошення імпічменту в цій країні почалися акції протесту, і зовсім не дитячі, адже вже загинуло двоє людей. А на судовому процесі адвокати пані президента взагалі порівняли цю історію з розіп'яттям Христа, уявляєш? Ну, щоправда, їм це не допомогло, і усі 8 суддів були одноголосними. Ти думаєш, все-таки є шанс, що вона опиниться у в'язниці? До ворожки не ходи, уже там подружка президента і, власне, один із керівників Самсунга, який і давав хабарі. Але цю історію вже затьмарив шпигунський скандал, що розгоряється у Сполучених Штатах. Американський президент Дональд Трамп звинуватив попередника Барака Обаму у прослуховуванні своїх телефонів під час виборчої кампанії. Преса вже назвала скандал новим Вотергейтом за аналогією з гучною історією 72-го року. Тоді через прослуховування конкурента у відставку пішов президент США Річард Ніксон. Дрова у шпигунський вогонь вирішив підкинути і відомий своїми викривальними статтями сайт WikiLeaks новими публікаціями про те, що ЦРУ слухає Путіна. У Максима Крапівного усі подробиці. Плівки Обами. Чи стане шпигунський скандал новим Уотергейтом? Насправді ці демократи завжди були у ліжку з радянськими комуністами. Путін на дроті. Хто прослуховує телефон ВВП? Зустрічі генпрокурора США з російським амбасадором. Ми не хочемо обезьянничати, не будемо обезьянничати. Новий посол США в Росії. Хто він? Пан Гансмен, я дуже зрівноважена людина. А також, за що Трамп наїхав на залізного Арні та який скотч полюбляє президент США? Черговий політичний скандал традиційно стартував з вибухонебезпечного твіту Трампа. Жах. Щойно дізнався, що Обама прослуховував мене у моїй резиденції перед перемогою. У наступних твітах Трамп назвав Обаму поганим хлопцем та порівняв скандал із Уотергейтським. Щоправда, 72-го року усе було навпаки. Республіканці прослуховували демократів. Тоді усе закінчилось відставкою президента Річарда Ніксона. Скандал на найвищому рівні. Наступного дня після публікації на телебаченні виступив екс-директор американської нацрозвідки Джеймс Клеппер. Він обіймав посаду до 20 січня цього року. Не було ніяких телефонних прослуховувань обраного президента під час його кампанії. Як повідомляє російська служба BBC, скептики одразу ж нагадали Клепперу, як 2013-го він заперечував, що агентство нацбезпеки масово збирало дані про американських громадян. Однак колишній спецагент цього відомства Едвард Сноуден надав документи, які підтвердили, що екс-директор нацрозвідки говорив неправду. Спікер Обами теж відкинув звинувачення, а у розвідувальному комітеті Нижньої палати Конгресу заявили, що не мають доказів прослуховування Трампа за розпорядженням колишнього президента. Сенат тим часом теж чекає на докази. У Верхній палаті Конгресу навіть соратники Трампа розгублені через скандальні заяви президента.
так. Ми намагаємося отримати хоч якусь інформацію. Жоден президент не може просто так замовити прослуховування громадянина Америки. І так завжди після чергової гучної заяви у минулому шоумена, а тепер президента Трампа, каже авторитетний американський політолог Адріан Каратницький. Буваються такі поодинокі вигуки президента. Вони інколи є дуже скандальними. Тоді його окруження намагає їх переінтерпретувати. Так слухали Трампа чи ні? За заявою колишнього члена британського парламенту Луїзи Менш, на яку посилається BBC, торік у червні адміністрація Обами начебто просила ордер у спецсуду на прослуховування тоді ще кандидата в президенти та кількох його радників. А у жовтні ФБР отримало ордер на розслідування діяльності громадян США у кампанії Дональда Трампа, які мають зв'язки з Росією. Бюро начебто розслідувало версію про те, що Trump Organization налагодила таємний канал зв'язку з двома російськими банками. Розвідка слідкує за російськими дипломатами, за російськими агентами, котрі працюють на терені Америки. І якщо вони телефонували і входили в контакт з командою Трампа, і, ймовірно, навіть з самим Трампом, то не можна виключити, що деякі ті розмови були перехоплені. Американські оглядачі пишуть, що ситуація стає усе більш заплутаною. Тому не виключено, що до розслідування можуть долучитись спецпрокурори, як було під час Уотергейту та скандалу з Монікою Левінські. Будь-який скандал навколо Трампа легко перетворюється на шоу. Так, один з його прихильників приміряв на себе образ президента і своєрідно відповів на запитання журналістки щодо зв'язків із Росією. Чи могли б ви розповісти про ваші стосунки із Путіним та Росією? Все, що пов'язано з Росією, повністю вигадане адміністрацією Обами. Усі знають, що пару місяців до того, як він покинув офіс, почалось прослуховування наших телефонів. У нас є докази цього. А вони хочуть це подати, начебто ми російські шпигуни. Але насправді це демократи завжди були у ліжку з радянськими комуністами. Хто з ким буває у ліжку, завжди відомо таким структурам, як ФСБ та ЦРУ. Цього тижня сайт Wikileaks, який спеціалізується на публікації витоків інформації від анонімних джерел, повідомив, що Центральне розвідувальне управління використовує 5 серверів для прослуховування президента Росії. Ви всі об'єкти розробок відповідних служб. І ви зря смієтесь. Кому ж, як не підполковнику ФСБ, про це знати? Прес-секретар Путіна підтвердив, що у Кремлі не здивувалися. Як ви знаєте, в Вашингтоні, собственно, і не скривають, що вони активно прослушують російських офіційних лиц і нашого посла Кисляка і так далі. В Америці не вщухають два інших скандали щодо можливого втручання Росії у вибори президента США та зустрічей нового генпрокурора Америки Джефа Сешенса з російським послом Кисляком. У США ці справи розглядаються на найвищому рівні. В Росії вважають це роботою на погіршення стосунків. Все це дуже схоже на охоту на ведьм. Ми не хочемо обезьянничати і не будемо обезьянничати. Але якщо б такий же принцип був применений к діяльності посла Тефта в Російській Федерації і к його контактам, ну, я вас уверяю, це була б дуже весела картина. Джон Тефт тим часом потроху відходить від справ. У Білому домі, схоже, визначились з новим послом США у Росії. Це екс-губернатор штату Юта та кандидат у президенти на виборах 2012 року Джон Хансман. Його можна вважати прагматиком. Я думаю, що він пішов виконувати, я думаю, глуздову політику центристську з баченням загрози, яку Росія представляє. Що думають про призначення Хансмана в Росії, можна судити з твіттера голови комісії Ради Федерації з інформаційної політики. Кандидатура посла США в Москві говорить о многом. Хансман – глава Атлантичного совета, де нормою стала жорстка критика Росії. Точно не голубь. Далекі від очікуваних Кремлем заяви і Трампа. Так цього тижня він знову незлим тихим словом згадав про Крим і Обаму. Протягом 8 років Росія їздила на президенті Обамі, ставала все сильнішою, забрала Крим і збільшила кількість своїх ракет. Слабак. Не забуває 45-й і про шоу-бізнес. Трамп знову наїхав на залізного Арні. Їхній конфлікт почався ще у січні, коли Дональд поглузував над низькими рейтингами шоу за участю Шварценеггера. У мене було шоу, я був там ведучим, і велика-велика кінозірка перейняла моє місце. І ми бачимо, що рейтинги поповзли вниз. Це катастрофа. Я просто хочу помолитись за Арнольда через такі рейтинги.
Тоді Термінатор не менш дотепно підколов Трампа у відповідь. Дональде, у мене є класна ідея. Давай поміняємось ролями. Ти повернешся на телебачення, щоб підвищити рейтинги. А я візьму твою роботу, і люди нарешті будуть спати спокійно. Але нещодавно стало відомо, що Шварц начебто залишає шоу. Трамп не упустив можливості знову підколоти Арнольда. Шварценеггер не за своєю волею покинув шоу. Його звільнили через низькі рейтинги. І це зробив не я. Арні відповів, що Трампу необхідний новий автор для його жартів та людина, яка більш ретельно перевірятиме факти. Тим часом користувачі соцмереж звернули увагу на звичку Трампа зловживати скотчем. Ні, мова не про ірландський віскі, а про клейку стрічку, якою президент США закріплює свою краватку. Слава найекстравагантнішого президента Америки, схоже, намертво приклеїлась до Трампа. І причина тут не лише у скотчі. Максим Крапівний, «Факти тижня». Весняне загострення. Відомий російський шоумен Микита Джигурда отримав паспорт так званої ДНР і заявив, що пишається цим. Джигурда народився у Києві, є, чи точніше вже був громадянином України і навіть підтримував Революцію Гідності. Соцмережі вже висміяли цей вчинок Джигурди. Наприклад, пишуть ось таке. Джигурда і Поклонська ніби з однієї палати. Очевидно, користувач мав на увазі ще одну скандальну історію, авторкою і виконавцем в якої стала Наталя Поклонська, колишня самопроголошена прокурор Криму. Усі деталі далі у сюжеті. Новина, яка просто підірвала мережу інтернет. Сенсація, про яку говорять вже тиждень. І диво, яке стало предметом дослідження цілої комісії священників РПЦ. Здравствуйте, в ефірі програма «Наша страна». Мене звати Єлена Горенко. І в ближайший час у головних событиях Великої держави. Бюст. Не жіночий, царський, бронзовий, який раптом взяв і замироточив. Немножко, конечно, потекло. Про що іще наприкінці минулого тижня сповістила Наталя Поклонська, екс-головний прокурор окупованого Росією Криму, а нині цілий депутат Державної Думи РФ. Сьогодні утром бюст Ніколая II, государя нашого, который мы установили в сквере возле часовни, замироточил бюст. Что? Да. Блага вість миттю розлетілася по півострову і спровокувала масове паломництво до погруддя останнього російського государя. Люди приходять з дітьми, щоб приложити їх. Знайшовся й свідок, що підтвердив, на бронзі справді була помічена рідина. Є капелька була возле глаза, наточила. По плечу. До дождя ми замітили, ну не придали значення. А після дощу взагалі стало відбуватися щось неймовірне. Ну, після дождя ви самі бачите, що він почав блістіти, почав радувати всіх нас. До речі, щось подібне цього тижня відбувалося і в Києві. Тут несподівано заблищав пам'ятник Тарасові Шевченку в акурат напередодні дня народження Кобзаря. Втім, як свідчать зняті випадковим квадрокоптером кадри, київське диво носить явно рукотворний характер. А от у Севастополі, як згодом підтвердили фахівці з православ'я, істинна благодать. Ми православні, ми гордимося, ми іспитуємо чувство в буквальному смислі благоговіння. Однак благоговіння чомусь відчули не всі. Мало того, знайшлись інтернет-богохульники, які наважились насміятись над заявами депутата. Ось як відреагували на откровення Поклонської користувачі соцмереж. Бюст Ніколая не тільки мироточит, но і ходить по нужде, не покидає постамент. Няша врать не буде. Срочно! Сьогодні утром в Москве на Манежной площади в присутствии Натальи Поклонской замироточил конь под маршалом Жуковым. Был в сервисе, сказали, что замироточил Silent Block и что это говорят к деньгам. Бюст Николая II замироточил. Люди приходят с детьми, чтобы приложить их, чтобы исцелились дети. Владиславна, шизофрения. Найцинічніші взагалі стали будувати прогнози, що йде замироточить наступним. Одні робили ставку на Сталіна, інші – на Енгельса з Марксом. А треті не виключили, що стараннями Няші миро може потекти з ВВП. Я считаю, что она уникальный приспособленец. И исходя из того, что у нее очень слабый интеллект,
А она так лавирует, это особенность психики. То есть эта психика у нее не совсем здоровая. Здесь у нее мироточит Николай, и если бы этот вариант прокатил, завтра бы замироточив Путін у неї. Та поки одні вправлялися у дотепності, мер міста Святогорськ, що в Ленінградській області, Сергій Давидов заявив в інтерв'ю одному з видань, на підконтрольній йому території несподівано почав мироточити інший Володя – Ленін. Проходив сьогодні мимо площаді і замітив єлі уловімої ізмінення на ліце нашого бывшего вождя. Подошел поближе и понял, что с лика Ильича течет слеза. Выходит, в нашей необъятной стране начали происходить настоящие чудеса. А далі понеслось. Флешмоб підтримали в інших містах багатої на дива країни. Естафетну паличку мироточення наступним підхопив Курск. Я сьогодні йшов мимо пам'ятника Леніну і замітив на ньому каплі води. Присмотрелся и увидел, что эти капли находятся возле глаз. То есть это как бы слеза. Пам'ятник мироточит. Однозначно. У Сімферополі ж тим часом за перевірку мироточивого бюсту царя взялися представники церкви. Комісія Кримської єпархії РПЦ детально обстежила торс самодержця і винесла просто шокуючий вирок. Бронза суха. На момент посещения комиссии часовни святых царственных страстотерпцев комиссией следов мироточения на бронзовом бюсте царя страстотерпца Николая II и иконах в часовне не установлено. Після цього розгнівані росіяни просто ополчилися на Поклонську. В інтернеті на повному серйозі збирають підписи під вимогою до спікера Держдуми Володіна провести психіатричну експертизу першій людині, яка намагалась змусити мироточити бронзу. І якщо знадобиться, вдатись до необхідних у подібних випадках процедур. Федор Васильович, видайте по цю бумагу и коротенький карандаш. И кислород попробуйте. І ванни. А от церковники просять не судити строго фантазерку Поклонську, адже, мовляв, у раби Божої Наталі чеснот все одно більш як гріхів. Важно, коли хто говорить о чому, коли раба Божа Наталія Поклонська говорить о чому-то дуже вот такому событі, то стоит прислушаться, потому что эта маленькая женщина, этот воробушек в женской плоти, значит, на самом деле храбрее и мужественней тысяч мужиков, которые легли бы под фашистов в Крыму. Фашисты ж и бендерівці між тим продовжують наступати. Про це після візиту до окупованого Донецька заявив і ось цей артист. А мета, переконаний лицедій, давня як світ і зрозуміла. Українцям просто не вистачає рабів. Самое интересное, ведь печаль в чем? Ведь вот эти бандеровцы, которые выходят на площадь с факелами, с фашистскими лозунгами, они не хотят работать. Они хотят иметь рабов, за счет которых жить. Сергій Смальчук, «Факти тижня». Відео тижня, яке розірвало інтернет. Професор Пусанського університету Роберт Келлі у прямому ефірі дає інтерв'ю ведучому BBC. Аж раптом до кабінету заходить старша донька професора і починає бавитися за спиною татуся. За нею, скориставшись відчиненими дверима, з'являється молодша дитина Келлі на ходунках. Але справжнє захоплення у глядачів викликала дружина професора, яка буквально увірвалася в кабінет, схопила дітей і витягнула їх у коридор. Сам професор весь час ніяковіло посміхався та перепрошував. Це відео лише протягом першої доби переглянули 30 мільйонів користувачів у Фейсбук. Сергій Смальчук обіцяє, що зібрані ним упродовж тижня історії не менш захопливі. І про них він розкаже далі протягом 100 секунд. Заворушення в Грузії. В Батумі велелюдний натовп вступив у протистояння з поліцією і спецназом. Причиною стало незаконне, на думку обурених активістів, затримання водія. Поліція застосувала сльозогінний газ, щоб зупинити безчинство. Натомість протестувальники спробували захопити приміщення МВС. У результаті бійки понад два десятки людей отримали травми. Частина з них – поліцейські. На ранок влада оголосила, що вдалося загасити конфлікт.
Тисячі футбольних фанатів вийшли на вулиці Барселони, аби відсвяткувати перемогу улюбленої команди, яка у 1/8 Ліги чемпіонів буквально розгромила французький Парі Сен-Жермен. Пропустивши 4 м'ячі в першій грі, Барса практично поховала свій шанс пройти далі. Та результат матчу відповіді шокував. Каталонці вірвались в 1/4 фіналу з неймовірним для футболу такого рівня рахунком 6-1. Компанія Volkswagen представила прототип свого першого безпілотного автомобіля. У ньому відсутнє водійське крісло, кермо і педалі, а керування здійснюється за допомогою кнопки, що дозволяє викликати машину у будь-яку точку й голосових команд. Автівку можна попросити зупинитись, обговорити маршрут чи, як твердять розробники, просто потеревенити про життя, а на панелі керування можна вирощувати квіти. Старт продажів дивомашини призначено на 2025 рік. Повернення у 90-ті в Києві прямо посеред вулиці розстріляли автівку, у якій, крім водія, перебувало двоє його дітей. Кілер випустив по машині 6 куль. Власник представницького «Мерседеса» загинув на місці. 8-річна донька і 5-річний син чоловіка доправлені до шпиталю, відповідно з пораненнями руки і ноги. Загиблий бізнесмен з Одеси Олександр Ряшев. Одна з основних версій злочину – професійна діяльність. Наразі тривають пошуки вбивць. І от ти знаєш, Оксана, вже відомо, що цей чоловік був не таким уже й простим. Є інформація, що він може бути причетним до афер із нерухомістю у Києві. Так, а для аферистів з нерухомістю наразі просто рай, який от мимоволі створили ці відкриті майнові реєстри. От ти знаєш, як зазвичай виглядає класичне свідоцтво на власність? Ну, звісно, ось дизайнери, наприклад, наші намалювали такий собі нотаріальний бланк блакитного кольору з печаткою. Я, до речі, до сьогодні теж думала, що має бути блакитний бланк з мокрою печаткою, але ось у мене аркуш А4, жодної мокрої печатки. Ну, це, до речі, право власності на твою квартиру, Сергій, а це рішення суду про те, що ця квартира тепер моя. Ти жартуєш. Ну, звісно, зараз я жартую, але от наша Тетяна Іванченко провела розслідування і з'ясувала, що насправді ось таку аферу з рішенням суду на чужу власність можна прокрутити за кілька місяців. І чорні рієлтори цим користуються наповно. Я зараз хочу розказати лише один випадок. Ось цього чоловіка звати Ростислав Тихонов. Він служив в АТО, а коли повернувся, дізнався, що його двокімнатна київська квартира на елітному Печерську вже не його, і таких історій десятки. Як же не потрапити на гачок? Як вберегти своє житло? Розслідування програми. Под каким-то хрені підписано. Повністю окупував всю квартиру, і з 2014 року я не маю туди доступу. Не проблема отжати квартиру. Можна чоловіка напоїти, і він підпише все, що потрібно. Вони ніколи не знали одне одного. Життєві Вікторі, Віталія і Вікторії вперше перетнулися 4 роки тому. З утра постучали в двері два чоловіка, представились нашими новими сусідами, показались договор дарення на 1/4 від моєго отця яким-то неізвісним жінкам. Захожу додому, куча мусора, вонь ужасна. Лежить чоловік тут в порозі, почали заселятися ці дві жінки. У один і той же день батьки обох подарували частини квартир двом невідомим жінкам. От Сушицький Микола Анатолійович подарував тим же двом жінкам. Після цього папа пропав. Обоє написали заяви до поліції. Завели уголовне діло, але діло ніхто фактично не розслідував. Історії Вікторії та Віталія мають ще одну спільну деталь. Квартири знаходяться в дорогих центральних районах Києва. Кожну квартиру у центрі, як кажуть, взяли на олівець. Вартість нерухомості тут сотні тисяч доларів. Ласий шматок, який не дає спокійно жити – шахраям своїх потенційних жертв. Вони ведуть роками і знають про них фактично все. Аферисти роблять не лише липові документи. Наразі правоохоронці розслідують 10 епізодів, де шахраї заради квартир навіть вбивали людей. Це робилося за потурання, за сприяння і допомоги працівників правоохоронних органів. Не виключно, що це працівники Нацполіції, а також нотаріусів. Ось на цих світлинах троє підозрюваних купують у супермаркеті рукавички і лопату. І це не для того, щоб картоплю саджати. Ми вперше вам покажемо реальну картотеку шахраїв. Тут облік усіх привабливих квартир. Кожна вулиця за алфавітом. У папках інформація про борги, іпотеку, землю, прописку. Буквально все про потенційних жертв. Людям через підставних осіб пропонували кредити.
в нотаріусах підконтрольні люди з потерпілими потенційними укладали договір іпотеки. Саме це і стало спусковим механізмом схеми, за якою людей розкручували на житло. Ще влітку він мав те, про що мріють тисячі. Нерухомість в 5 хвилинах від Майдану Незалежності. У мене квартира була, слава Богу, саме це Михайлівський переулок 7, квартира 14. Там вже другий владелець. Зараз Максим тулиться на трьох стільцях в чужому помешканні. Я тут проживаю временно. Закрутилося все після смерті матері. Як тільки оформив квартиру на себе, на горизонті з'явилася парочка. Максима вони підбили на кредит, каже, привезли до нотаріуса підписати договір. У мене украли квартиру. Схема була такою. Максиму позичають 750 тисяч гривень. Квартира – заставу на 3 місяці. Увесь термін ніхто чекати не став. Ми розшукали того самого щедрого позичальника. Я дав йому, я взяв, дав йому потіху і точно так же йому віддав. Ну, от його імені прийшли люди, я написав розписку, і нотаріус нотаріально віддав. А звідки, а які люди приходили? Хочу общатися взагалі по цьому поводу. Тема дратує і не дарма. На пана Лисенка записані об'єкти в 10 областях України, а також у столиці та Криму. Загалом 20 квартир, будинків, часток житла, земля. А скільки на вас оформлено нерухомості? Все, давайте до свидання. Скільки нерухомості на вас оформлено? Такі підставні ширми – лише верхівка великого фінансового айсберга. Чим глибше в тему, тим солідніші фігури на квартирному горизонті. Наша знімальна група спеціально приїхала до нотаріуса, який засвідчував документи Максима. Це така схема, за якою багато людей розводять. Ну, я би хотіла уточнити, чи це ваш підпис? Чи ви... Це мій підпис. Чи часто ви це оформлюєте? Я оформлюю їх так, як до мене звертаються особи. Наскільки часто ви їх оформлюєте? Ну, я не слідкую за своїми всіми правочинами. Ну, як? Ви берете участь у чорних схемах? Ні, звичайно, це нонсенс. Все згідно чинного законодавства. Згідно ж того таки законодавства, не спійманий, не злодій. Хто сьогодні перевіряє? Територіальне управління юстиції. От якість їх перевірок ми бачимо в тому, що певні особи чомусь не мають представлень на анулювання. Свої люди повинні бути скрізь. Ручні судді, нотаріуси, юристи. Розібратися з законодавчими нюансами нашому героєві допомагали в цій юридичній конторі. Ось ця людина у вас приймала документи? Ну так, це... За словами Максима, всі оригінали документів зберігаються у цих хлопців. Ми продали квартиру його, звичайно, і ці документи по його квартирі, ми, ну, він продавав сам, але... Приїжджав, ці речі перевозив, там, ну, якби... Все було в такому стані хаотичному, і ми кажемо, залиш у нас все під всі документи. А ви завжди так практикуєте? Ні, це тільки виключно в цій ситуації. А тим часом у проданій квартирі повним ходом йде ремонт. А як давно ремонт іде? Коли місяця не є. Самого ж уже екс-власника квартири прописали і поселили ось в цьому будинку на Печерську. Але чи надовго? Я вернувся із АТО, став оформляти, ну, льготи. Історія за історією. В реєстрі написано, що є договір куплі-продажі, квартира продана. Ми їдемо к этому нотаріусу, нотаріус відказується віддавати нам документи. З цієї квартири навіть арешт загадково зняли. І не в Києві, а в Харкові. Причиною зняття арешту є начебто іпотечний борг. Майже детектив по-українськи. Тут і підроблені документи, і порушена кримінальна справа, і новий власник. Є сліпове рішення Дарницького суду. Нотаріус оформляє в собственность цю квартиру. І всю квартиру, як собственность, уже продає Остапенко. Анатолій Остапенко на ринку нерухомості гравець помітний. Він і подає оголошення про продаж квартир у різних районах, і сам власник. Житла у Києві, Чернігові, Харкові і Севастополі. Люди називають вас чоловіком, який кидає інших людей на недвіжимость. Як ви можете це прокоментувати? Це личне мнение тих людей, які мене так називають. Я звичайний законопослушний гражданин, чесний парень. У чесного парня нещодавно провели обшуки. Була вилучена достатня кількість офіційних документів, які він підробляв, і завдяки цим операціям здійснював цю шахрайську оборудку. Нерідко махінації з житлом починаються з пару кілограмів яблук, пляшки, душевної розмови і обіцянок про золоті гори. Мені повинні були купити одну кімнату, привезти мебель і... дать доплату. Кто?
Лена Сірова. Олександрові шахраї обіцяли допомогти з бізнесом. Андрієві сказали, що вигідно працевлаштують. З Леною Сережею також зустрічались. От була предложена схема взяття кредиту. Я просто цього не знав, що це буде оформлено іменно під залог квартири. Максима спокусили мистецтвом. І запропонував мені роботу бізнес, це картинна галерея. І в результаті я залишився без квартири. Як сир в маслі, ніхто із трьох жити не став. Замість долі мільйонерів – реальність безхатьків. Всі троє називають тих самих юристів, махінаторів і одну і ту ж схему. Все починається з так званих добрих людей. Їх завдання – зачепити потенційну жертву на гачок. На наступній сходинці – інформатори. Це дільничні, працівники ЖЕКів, паспортних столів, соцслужби і навіть лікарі з консьєржами. Ключові ж фігури в аферному ланцюжку – юристи, нотаріуси і судді, яким надійний дах забезпечують правоохоронці, бандити і чиновники найвищих рангів. Коли в цьому приймають участь представники, да, там, посадовці судової влади, нотаріата, міліції, так? І коли вони скривають свої злочини, вони роблять все, щоб нівелювати цю ситуацію, і ніхто не був притягнутий до відповідальності. Вчитуватися до кому у тому, що підписуєш – це головна порада від порядних юристів. І не довіряти ніяким добрим людям, адже у них в картотеках ще залишилося багато прізвищ і вулиць. Тетяна Іванченко, «Факти тижня». Людям, які втратили житло, часто доводиться починати життя з чистого листа. Для одних це драма, але є такі, що вміють знайти плюси в будь-якій ситуації. І кожен виклик долі використати для нового кроку вперед. Ось цього чоловіка звати Борис Гусаренко. Він людина з майбутнього, бо кілька років тому приїхав в абсолютно спустошене село з промовистою назвою «Майбутнє», аби з нуля створити нове майбутнє для себе, своєї родини і своєї країни. Людей, які почали життя з нуля і круто змінили долю від офісу до вирощування оленів, людей, які довели, що можливо все, розшукав Євген Лісной. Перше телеінтерв'ю карпатських отшельників. Це ось ваш будинок, так? Новая жизнь светской львицы или в чем обвиняют куму Юлии Тимошенко? Такой скандал произошел, ну, я говорю, ну все. И простые мысли украинских военных. Эти дурацкие какие-то законы, которые принимают. Село Дземброня, высокогорные Карпаты, грунтовка между речкой и горами, еле проедешь. Привет! Забрались. Артем с женой, она ждет нас наверху. Переехали из Харькова в горы еще 5 лет назад. А мы первые телевизионщики, кто отважился полезть к ним в гору. 10 метров в гору, я уже еле дышу. 3 километра наверх только пешком. Машина тут не проедет. От вида красот пьянит, а в голове сплошные кадры из фильмов. Я себя ощущаю пастором Шлаком, который из Германии в Швейцарию. Лыж не хватает. Уже на полпути возникает вопрос, зачем было менять городской комфорт на все эти трудности? Мамочка. На какой мы высоте сейчас? 1020 метров. Вот это ваш будинок, да? Таких, как Артем и Люда, называют по-модному дауншифтеры, дающие по тормозам. Они устали от ритма городов и вспомнили про тени забытых предков, вернулись к природе. Соседи начали делать ремонт. Здається, на горі вони робили. І там зробили таку дірку, знаєш. І весь цей бетонний пил то посипався то в нашу ванну. Ця дира в потолці і стала своєго роду проходом в іной мир. Запрос на перемены самих себя и страны в целом в тренде последние 3 года. Изменения коснулись многих, даже тех, кто не сходил со страниц светских хроник. Многих теперь и не узнаешь. И это гламурная леди? Светская львица Наталья Юсупова, участница скандального телешоу и кума Юлии Тимошенко, теперь закупает только мужскую одежду. Молодочек, здравствуйте. Я опять за этими шапками приехала. Да, они ребятам в госпитале так понравились. В прошлом гламурные тусовки и вип-шоппинг. Признается, жизнь ее поменялась кардинально. От ресторанов полностью отказалась, от поездок за границу, от отдыха. Ее черный мерс теперь как склад. Личный водитель привык носить гуманитарку. А началось все с прочитанного поста в соцсетях. Знаю, я в интернете увидела, как одна из волонтеров выложила фотографию из госпиталя. Долго думая, сразу и написала, говорю.
говорю, я хочу в госпиталь прийти. Все, что произошло позже, оказалось похлеще подковерных войн в мире гламура. Уже вечером они написали, что я пришла попиариться, т.д. и т.п. Такой скандал произошел. Ну, я говорю, ну все, на следующий день я 100% пойду заново. Вот так же, как бы не было трудно, Михаил Богуш прет по своей новой жизни. Она у него началась лет 15 назад. На внедорожнике эпохи развитого социализма, держать другой тут смысла нет, он едет к своим владениям. А коли останній раз дороги ремонтували? Капитальный ремонт при Союзе. Оленеферма, единственная в Украине, появилась в Закарпатье на излете Союза. Манжурскую живность завезли из Калининграда ради рогов, из которых должны были получать уникальное лекарство. То было привезли штук 90, а 45 текло было сразу. Колхоз, которому принадлежали рогатые, распался. Нужно было делать выбор. Либо животных на убой, либо начинать все заново, по законам капитализма. Он выбрал второе. Купил стадо оленей и стал полноценным хозяином фермы. Это было такое, что тебе там таскали, потом по разным инстанциям, что думаешь, ну я нафиг. Выпустить все, забор взять и продать металлом. И он делает, как может. Рога повесил для фотосессии. Фотографию на память, примеряя. Який подходит? Разрешает кормить оленей изо рта. Сзади себе, ведро сзади себе держите. Туристы рады приехать, только все упирается в непреодолимые внешние обстоятельства, по которым пешком-то ходить страшно. Дороги нема ніякої. Нема ніякої дороги. Ми побили машину. Такая смена жизненных приоритетов 3 года назад им бы тоже показалась непреодолимыми обстоятельствами. Сейчас эти парни редко приходят на главную площадь страны. Нынешний Майдан для них непривычный. Ультрас, вот этот с бородой, и малыш, наверное, из-за роста, оказались тут в день кровавой развязки 20 февраля 2014-го. Я в интернете наблюдал эти последние 18-19 події и уже не витримав, тому прилетів сюди. И то, что творилось тут, это сейчас... неможливо описати. Все горіло. Похоже, їм повезло пройти сквозь огонь і уцелеть. Революция закончилась, но только не у них. Малыш, классический заробітчанин і футбольний хуліган Ультрас, прямо з Майдана пішли в Нацгвардію. Прямо на дорозі, де автомобілі стоять. Уже потом були Карачун, Славянські, бої під Пісками. Много що було за прошедшие 3 года. Как-то сами по себе отсеялись друзья из прошлого. Раньше думал, как бы заработать, там, куда-нибудь поехать отдохнуть. Пока не до отдыха. Воинская дисциплина обязывает. Хотя от войны уже устали. Эти дурацкие какие-то законы, которые принимают. Это бумажные тяготины. Какого хрена это все? Такой же вопрос и у сбежавшего от цивилизации Артема. Карпатская резня бензопилами все меньше и меньше оставляет шансов для размеренной жизни. Доброго дня. У вас господарство есть, да? Промыслово, да, добыча? С такими реалиями пришлось смириться. Хотя сам Артем пока еще верен себе. Я не пиляю живі дерева, тільки ті, що впали, вони сухі, вони старі. Електричество от енергії сонця. Це сонячна батарея. А, то, це світло було? Так, все було світло. Взимку його недостатньо абсолютно. Влітку, якщо сонце, то нормально. Вдалі від цивілізації прийшлося освоїти просту сільську роботу. Хліб почому самі? Ну, то бо необхідність, ну то що? Не підеш за хлібом, то так далеко. Впрочем, по їх мнению, виживати в селі все ж проще. Нет соблазна в городской жизни. То в селі, то переважно, то всі так живуть. Без ночних клубів, без таксі, без того всього. Не обов'язково йти в гори, щоб розвернути життя на 180 градусів. Наталія проміняла світські раути на каждодневные дежурства в госпитале. Ну я же раньше так все не делала, а тут я все делаю и мою посуду, иногда и подметаю в палатах, и моем холодильнике. И... короче, все пошло на пользу. Все, что произошло за последние годы в стране, как-то само собой изменило ее жизнь. Только вот появилось тревожное ожидание будущего. Ну вот закончится война, не нужно будет ходить в госпиталь и... Я, наверное, первое время буду приходить и просто смотреть на госпиталь. В тревожных ожиданиях и Артем с Любой. Год назад у них произошли очередные кардинальные изменения. Родилась дочка. Настало время думать уже о другом будущем. У дитячих садочек мы точно отдавать, мабуть, не будем, мы не встигнем. А до школы треба, мабуть, кудись переезжать. Это уже не дырка в потолке, от нее не сбежишь. Чтобы вновь начинать жизнь заново, никаких чистых листов не хватит. Евгений Лесной, «Факти тижня». Це були найцікавіші факти тижня протягом 100 хвилин. Не пропустіть наступної неділі.